У цьому навчальному році в школярів Рівненщини з'явиться новий предмет «Захист вітчизни». Викладатимуть його у міжшкільних осередках. Їх на території області планують облаштувати 30. Більше – далі у прямій мові. Уряд на облаштування цих локацій вже виділив цільову субвенцію. Викладати такі предмети зможуть не лише вчителі, а також військові, ветерани, волонтери. Програма містиме три основні частини – теоретичний курс, підготовка, тактична та домедична підготовка. Цей предмет будуть читати в старших класах, сьогодні це учні 10-11 класів, і він буде не проводитись кожен тиждень, а це буде один раз, планується один раз в місяць у форматі тренінгів упродовж цілого дня. Навчання будуть відбуватися в міжшкільних осередках, які будуть оснащені сучасним обладнанням.